У бібліотеці імені Тараса Шевченка кам'янчани можуть безкоштовно пройти курси з цифрової грамотності. Навчальна програма у форматі серіалу. Серія роликів пояснює основні аспекти користування комп'ютером, нова онлайн-платформа для всіх охочих. Проте основний акцент на старшому поколінні. Ви можете дізнатись про те, як не стати жертвою інтернет шахраїв Ви зможете виправити найпростіші технічні неполадки свого телефону, комп'ютера або навіть принтера. Зможете зареєструвати свою електронну пошту, зможете спілкуватися онлайн на відстані зі своїми близькими і друзями. У кожному відео зірки української естради. Вони у простій формі пояснюють користувачам основні принципи роботи в інтернеті. Разом надішлемо свій перший електронний лист повідомлення у соцмережі зі смішним фото чи новиною та налаштуємо пристрій залежно від наших вподобань. Ви готові? Тоді побачимося у першій серії після курсу. Тест він покаже рівень засвоєння нових знань. Уже майже всі бібліотекарі виставляють постійно свої сертифікати за перший рівень, другий рівень, третій рівень. Ми також готові вже посприяти. Тобто бібліотекарі наші вже усі пройшли ці курси. Курси цифрової грамотності у центральній бібліотеці Кам'янського щодня. Заняття з 16 до 18. Сергій Сичов, Наталія Гейман, Євген Ошарін, News, телеканал відкритий.